Вітаємо вас, шановні телеглядачі телеканалу М-Студіо. В ефірі телепередача «Духовне джерело». Як і завжди у цій порі ми поговоримо на духовно-просвітницьку тематику, актуальну для сьогодення. Черговий випуск телепередачі проведу я, журналістка Ольга Палош. Цього разу до нашої студії ми запросили священнослужителя Мукачівської православної єпархії, настоятеля Свято-Вознесенського храму при психоневрологічному інтернаті номер 1 міста Мукачева, протоієрея Вадима Гайдиша. Вітаю вас, отче, в нашій студії. Вітаємо. Священство – одне із 7 таїнств церкви. Така тематика є дуже обширною. Сьогодні ми виокремили таку тему, як «Чому люди хочуть бути священниками?». Служіння священнослужителів важко назвати професією, адже це свого роду є покликанням. Серед розмаїття різних спеціальностей з року в рік велика кількість юнаків мріє, обирає шлях священників і йде навчатись до духовних закладів. Для декого стати священником є мрією з дитинства. Дехто вже у більш зрілому і дорослому віці усвідомлює усю відповідальність цього фаху. Адже потрібно буде служити як Богу, так і людям. Отець Вадим, мабуть, розпочнемо нашу розмову із того питання, яке стосуватиметься особисто вас. Коли ви відчули такий порив і бажання присвятити своє життя служінню Богу? Дякую, Ольга, за запитання. Як у кожного священника, в мене теж був такий шлях до священства, і у кожного він свій. Звичайно, священник не може просто захотів і стати. То має бути велике бажання, а перш за все це покликання. От як покликав Господь наш Ісус Христос апостолів, так і голос внутрішній кличе, напевно, ту чи іншу людину, того чи іншого хлопця, піти в семінарію, прислуговувати біля священника, допомагати на клірусі. Так само і мене, якщо не помиляюся, 14 років, то було після 8 класу, іменно великий праздник Пасхи. Після богослужіння нічного я прийшов додому, трошки відпочив і почав роздумувати. У мене вже були думки по тому, що далі робити, ким мені бути в цьому житті, куди поступати, на кого вчитися. І мама моя якби дала якийсь певний такий репліку, поштовх, сказала, от є священство, є священник, може би ти пішов туди вчитися, може би ти захотів стати священником. Я якби не придав велику увагу, але час від часу думав за такий варіант і почав ходити з того моменту до церкви. До того часу я ходив так, коли праздники були, десь бабка брала мене з собою, а от іменно із того часу я почав ходити кожну неділю. І приблизно 2-3 місяці я ходив до церкви, потім хотів попроситися до священника. Попросився, він каже, приходь, там було праздник Петра і Павла, приходь на вечірню, ну, тоді я тобі покажу, що треба робити, куди не можеш ходити, що не можеш трогати. Я прийшов на вечірню з таким трепетом, з переживанням, тому що для мене вівтар – це така велика святиня. І до сьогоднішнього часу воно так і для мене є, таке особливе місце. І іменно з такого праздника Великого Петра і Павла я собі якби роблю такі літочислення. Я в алтарі до сьогоднішнього дня, дякуючи Богу. Потім священник мені говорив, що можливо в семінарію поступити, попробувати, набути певних знань. У мене вже були думки про те, щоб стати священником. А ще більше їх здобути, якраз і допоміг місцевий священник, біля якого я прислуговував. І потім з часом поступив в семінарію у Києво-Печерській лаврі. І там вже набував знання, духовні знання вже там.
Чи важливо взагалі для людини, яка бажає продовжити свій шлях, будучи священником, ось таке навчання в духовній семінарії? Що це вам дало в підсумку? І хотілося би вас спитати, щоб ви розкрили трішки внутрішню оболонку тих років. Взагалі, семінарські роки – то золоті роки, як для будь-якого студента, так і для семінаріста. У мене дуже багато вражень, і взагалі це друга атмосфера, це другий світ. Це монастир, це лавра, по-перше, це свій режим, який там був, це преподобні, які почивають у пещерах у Києві, і нові друзі, багато священників, монахи. І всі, кожен на своєму місці впливає на студента. І на мене особисто теж. І я думаю, ці думки, враження, знання, які там були, здобувалися, буде все моє життя. І взагалі оболонка, яка внутрішня, це знання, які там ми здобуваємо, це база. Семінарія – це база, яка дає можливість стати священником, освіченим, компетентним у різних питаннях суспільства, у різних проблемах, так шукати шляхи, відповіді на ті чи інші питання, проблеми сьогодення, проблеми сьогоднішньої людини. Бажання в юнаків бути деяконом чи священником має під собою зазвичай різні мотиви. Хтось бажає по-справжньому служити Богу, навчати якось паству, дехто думає, що це буде престижно і авторитетно серед людей в суспільстві. Ось ви, навчаючись в духовному закладі, взаємодіючи зі своїми товаришами, тоді в ті роки, мабуть, могли також для себе виокремити і ви бачили, що мотивує людей для цього рішення, які є причини, які їх спонукали стати на цю стезю. Для кожного є свій шлях. Хтось в семінарію поступав, тому що батько був священником. Він вже хотів піти по стопам батька. Хтось прислуговував в вівтарі, на клірусі співав і таким чином захотів стати священником, вчитися в семінарії. Хтось з других, можливо, причин таких матеріальних, можливо, якихось таких зовнішніх по одежі, по красоті богослужіння. Своя дорога була для того, щоб поступити в семінарію. І в моєму випадку, коли ми поступали в семінарію, нас поступало 54 чоловіка із 100. З чимось, я не пам'ятаю точну цифру. І з тих 54, які поступили, з них випустилися, іменно з тих, що поступили, випустилися, якщо не помиляюся, більше 25 чоловік. І різні причини, чому не довчилися, бувала дисципліна, бували, перевелися на заочну форму навчання, певні обставини були в житті. Було те, що самі розуміли, що це не їхнє, що розуміли степінь відповідальності, розуміли вже, напевно, і знутрі, що таке священство, бо тому що, можливо, вони лише бачили зовнішнє священство, а іменно поступивши в семінарію, перебуваючи там, вони побачили священство внутрі. Настільки це відповідальність, настільки це такий своєрідний хрест, хрест нелегкий, і рішили для себе покинути семінарію. Звичайно, бували такі випадки, коли наш владика, ректор, владика Антоній, на зустрічах семінарістів, на зустрічах священників, там 10-15 років, був задумувався, людина поступила в семінарію, провчилася, вже й женилася. Є дуже багато її однокласників, однокурсників, які стали священники, а вона чомусь не стала. І владика ректор в скорботі, коли в такому, чому людина не стала священником. Звичайно, є такі слова, що краще бути хорошим мирянином, чим поганим священником.
Але з другої сторони, ну, дуже багато церков вкладує молодих людей для того, щоб з них виростити в семінарії, слово семена, виростити потім хороших священників. І тому є таке нерозуміння, чому люди потім не стають священниками, скільки провчилися, скільки знань. Десь є плюси, десь є в тому мінус, тому що не завжди може бути з тої людини священник. Однозначно, у цій сфері, в духовній, наявність диплому ніяк не свідчить, що ти будеш священником, на жаль. Буває так, людина 4 роки добре вчиться, відмінно, а коли стане священником, то зовсім друге. Людина переживає, і буває цей період дуже довгий, переживання, нерозуміння, коли треба виходити, коли яку активність треба говорити, різні такі помилки, це в кожного. Буває, от я ще помітив, от і подіяконики біля владики, дуже чесно було служінні, і навіть і в семінарії вчився, і хорошо вчився. Буває так, що от коли сама практика, то вже священник, ну, молодий, не знає ще, як виходити, коли що говорити. І добре, коли є старший священник, який допомагає молодому священнику служити вже на практиці. Тому що теорія і практика – зовсім різні речі. І священник, звичайно, практикант, то все в практиці має бути. Але з часом, ну, все виробляється. Головне, щоб був страх Божий, головне, щоб був трепет на богослужінні, щоб в ніякому разі, не дай Бог, не було якогось акторства, щоб ми не грали якусь роль там священника, а були ним. Це дуже важливо, тому що це впливає і на духовне життя паства, і на духовне життя самого священника. Ще такий цікавий момент, ось і у моєму середовищі друзів маю таких знайомих, ну, які просто вилеті священники, і духовно начитані, і мислять відповідно, і ведуть благочестивий стиль життя, однак навідріз відмовляються від семінарії, наприклад, від навчання, хоч їм і пропонують там приходські священники, мотивуючи це тим, що я недостойний. Ось цікаво почути від вас, вже як від священика, чи не будуть згодом ці люди нести відповідальність перед Богом, що не використали, ну, ті таланти, якими володіють, і не примножують їх, які би згодом і принесли користь для людей. Чи, можливо, це добре, якщо людина себе так смиренно оцінює? Ми всі, ну, священики взагалі, це слуги Божі. Ми, з одної сторони, недостойні, але, з другої сторони, Господь нас призиває. І призиває там через людей, через певні обставини, через певні події, які в нас відбуваються. І, можливо, так людину і призвали для того, щоб вона стала священником. А людина, можливо, так від того відходить питання, тому що якісь ті чи інші причини є. Ну, то вже в індивідуальному порядку треба дивитися. Буває так, що людина вже руку положилася, стала священником, а на неї то якби погано вплинуло. І поведінка її зовнішня, така і внутрішня, вона все відображається ж на людях, на їхніх душах. І буває потім, що людина вже, ну, якби вигоряє, так би мовити, ну, не служить, а якби такий, ну, якби професія до того ставиться. От. До речі, ви вже зачепили момент вигорання. Буває таке, що ось священик уже під час свого служіння, на ньому є велике навантаження. Про це іноді дуже мало хто задумується із вірників, з прихожан, і ось вони ж помічають зовсім інше, що священик почав не так себе поводити, можливо, десь трішки помічається різкість у словах, десь більша байдужість, коли вони до нього звертаються. Усе це просто свідчить про те, що священик, на жаль, теж може мати якісь проблеми, ну, такого плану, як вигорання. Може би, ви трішечки детальніше розкрили цю тематику, вона теж дуже є важлива. І хотіли би ми також запримітити, що не потрібно боятися підтримувати священика чи тож настоятеля храму, адже для нього це є дуже важливо.
Так. Для священника, от священник підтримує паству, а паства має підтримувати свого священника. Розумієте, тут просто буває такий період у людини, священника, коли приходить такий період от униния, і священник вже вигоряє як священник. Тобто щось зовнішнє є богослужіння, якісь певні треби, там молебні, якби зовнішня така оболонка є. Ну, внутрі священник вигоряє, тобто не стає самим собою, не стає тим, ким він був покликаний, до кого він був покликаний, бути священником, служити перед престолом Божим. От в нього якби то вигоряє. Вже і відображається то на духовному житті, тобто десь молитви не пропускаються, десь не читаються, десь відношення до богослужіння не таке, не так, що там дерзновенне таке, трепетне, а наоборот, просто відслужив все і забулося так. Немає відношення якби такого хорошого до проповіді, тому що священник має бути проповідником. Тобто це все якби відходить, і воно людина до того привикає, і якби то починається нравитися, але з тим не більше воно віддаляє людину від самого головного, віддаляє людину від того, ким вона, до кого вона була призначена, тобто бути священником. От і тут хотілося би порадити людям, які помітили у своєму священнику таке, що священник там десь согрішив, десь не так виконує свої обов'язки, своє служіння, щоб ви його підтримували. Це дуже важливо для священника. Пам'ятайте, що от є паства, є приход, і священник створює якби таку атмосферу, духовну атмосферу, таку приходську атмосферу, для того, щоб люди там спілкувалися, приходили туди, получали тим, що вони духовну підтримку, духовну підтримку. І якщо ви помітили, що того хто пропадає або того немає, то ви поможіть підказкою, порадою, а саме головне молитвою. Це дуже важливо, тому що священник не тільки молиться за вас, а і ви маєте за нього молитися. Це дуже важливо, щоб священник теж потребує молитви. І дуже сильні, хороші молитви. І щоб ви записочки за нього подавали, і в домашніх молитвах за нього молитися. Це дуже важливо. Тому що священник створює атмосферу для пастви, а паства створює атмосферу для духовного саморозвитку самого священника. Наведу такий приклад, що якщо, наприклад, є такі приходи, де люди хочуть знати і вже турбують свого священника, там ми хочемо знати там по Євангелії, більше нам розказуйте, більше нам допомагайте, щоб ми більше отримали знання. Це добре. І священник тоді вже сам розвивається, він сам шукає інформацію, якщо десь якусь не знає, він сам починає удосконалюватися, збільшувати свій багаж своїх знань. І це дуже важливо. Тому що якщо на приході лише саме служба, від служби до служби, священник ніяк не розвивається, і паства не має ніякого бажання розвиватися. І воно якби в такому ракурсі, так що лише сама служба, на службі лише закінчується саме служіння, і відношення між священником і людьми. Таке не має бути. Має бути таке різностороннє таке спілкування зі священником. То може бути вдома, то можуть бути поза богослужбові такі зустрічі, там, чаєпітія, де можна і потрібно запитувати священника різні духовні, церковні, релігійні запитання. І ви будете розвиватися, набувати знаннями, які допоможуть у духовному житті, і священник буде розвиватися, тому що буде шукати інформацію і подавати її для народу. Пастирській діяльності передує висвячення або ж прийняття сану. Це є один із найзворушливіших моментів в житті священнослужителя. Ось, хотілося б дізнатися, яким має бути підготовка до цього кроку, якою має бути підготовка до цього кроку, адже, ще раз запитання. Добре.
пастирській діяльності передує висвячення або ж прийняття сану – один із найзворушливіших моментів в житті священнослужителя. Хотілося б почути, якою має бути підготовка до цього кроку, адже, знаю із досвіду багатьох нинішніх священників, як вони ділилися що тими враженнями, що був і страх, і умилення, і все, що завгодно. Перш за все, має бути бажання, так. Бажання бути священником і бажання служити Богові, бажання служити людям, пам'ятати, от, хто там з майбутніх семінаристів, взагалі людей, кому цікаво, що має бути знання, тобто зараз без того, щоб не закінчивши семінарію або в крайній мірі вчитися, не рукополагає. Тобто зараз такий час, щоб священник мав знання. Далі, крім бажання, знань, ще має бути підійти до владики, і як владика там благословляє, чи є приходи, і вже тоді підготовлювати себе внутрішньо до того. Дуже добре, коли піст буде держатися, так. Дуже добре, коли є такі ставленчі ісповіді, коли ми якби таку сповідаємося, така ісповідь всіх гріхів, які, ну, свідомого життя, для того, щоб всіх посповідатися і покаятися. Ну, і, звичайно, це внутрішній такий настрой до такої особливої і особистої такої події, як рукоположення. Перше, звичайно, рукоположення – це в діакони, це така перша ступень священства. І рукополагають спочатку діакони, потім по благословенню владики рукополагають священники, якщо на то потрібно, якщо то потрібно. У мене особисто, це навіть не знаю передати словами, можливо, таких слів немає, або якось підібрати, який стан, в якому стані перебуває, можна сказати, вже священник, діакон, коли обводять його кругом престолу, коли вже вдівають ризи, коли владика читає таку спеціальну молитву, щоб рукополагає, якби читає молитву таку тайну. І тоді таке трепетне, особливий такий, і такий страх, такий в хорошому розумінні страх і, напевно, відчуття відповідальності про те, що ти тепер служитель, служитель перед престолом Божим і маєш відповідати за людей, які тобі будуть дані, відповідати за те, як ти служиш, старатися не пропускати, старатися так, зі страхом Божим відноситься до богослужіння, до того, перед ким ти стоїш, перед Богом. Напевно, після прийняття сану необхідно відмовитися від багатьох своїх звичок і схильностей, які не дуже підходять для духовної особи. Це, мабуть, якась власна самопожертва йде для Бога, чи як ви це розцінюєте? Кожного із нас є ті чи інші погані привички. Звичайно, їх треба позбавлятися, тому що священник, він є таким, такою людиною, на яку дивляться через збільшуване стекло. І не тільки священник, а взагалі його сім'я. І дивляться, як живе священник, які в нього погляди, які в нього світогляди на ті чи інші події, і як він відповідає, як він себе веде, яка в нього поведінка. І якщо поведінка погана, якщо є погані привички, то, звичайно, це людей віддаляє від церкви. Це саме головне і саме таке страшне, що може бути. Віддаляє від самого священника. І віддаляє від Христа, від Бога взагалі. Є люди, які не церковні, або далекі від церкви, або ну, якби війшли в церкву, але вони ще не оцерковилися. І вони, хто може бути для них прикладом? Звичайно, в першу чергу це священник. Якщо немає іншого прикладу, так, рідних, близьких, то, звичайно, це
священник. І тут треба бути уважним до себе, до свого особистого життя, сімейного життя, того, що говориш, що думаєш, як говориш, як себе ведеш, на то дивляться люди. І, звичайно, потрібно себе відповідно і вести. Позбавляється від гріхів, таких поганих привичок, і удосконалювати себе. Один священник мені говорив, треба бути на голову вище, ніж сама паства. Боротися з гріхами, показувати приклад того. Господь допоможе. Просто треба мати бажання, мати волю і боротися з тими гріхами. В крайній мірі, намагатися. Інколи стається так, що в церкві священник представляє себе щось більше, ніж є насправді. Бувають і такі, на жаль, випадки. Кожен із нас має певний гріх, певні схильності, як ми вже казали. Наприклад, якщо це гордість поширена, яка у всіх є, от хоче священник показати себе кращим, ніж він є, або десь поводить себе досить так. Зверхньо, можливо. Зверхньо, так. І, можливо, це десь люди і помічають, і це ще більше їх віддаляє від нього, а тим паче тоді від храму і Бога. Буває так дуже часто, і то помічають і люди, і потім на владиці скаржиться на того священника, що щось себе представляє більше, чим він є. Дуже часто є таке у священника, це така хвороба, я думаю, як акторство. Тобто службу не служить, а якби грає. І люди помічають, особливо люди, які такі духовні люди, які стараються удосконалюватися в духовному, працюють над собою, ці люди помічають. І помаленьку ці люди можуть і відходити від церкви. Це дуже скорботно, так, коли людина відходить від церкви. І тут треба звернути увагу священнику про те, як він живе. Звичайно, я думаю, тут без духовної підтримки неможливо. Тобто має бути і духовна особа, духовний священник, якому священник сповідається, тому що це, можливо, людина може збоку помітити. Буває, настільки вже так священник вже грає, можна сказати, роль, що він вже не помічає, чи то вже так він служить, чи то просто вже так, акторство. І тому, звичайно, має бути людина духовна збоку, це духовний отець, який має і підказати, і допомогти, і акцентувати увагу, щоб людина виправлялася в цьому напрямку. Тому що це і гріх перед Богом, і взагалі тому треба старатися виправлятися. У будь-якому разі бути священником – це непроста стезя. На цьому шляху буває чимало випробувань, спокус, але також і багато радостей і втіх, дарованих Господом для підкріплення. Мабуть, тільки упованням на Бога і можна, та молитвою можна долати цей шлях. Без того не можеш. Тільки упування на Господа. То, що ми маємо, ті сили, які знання, те все теж Господь нам дає. Якщо ми б того не отримали, що б ми могли? І служити б не могли, і проповідувати. Тому ми повинні упувати на Господа. Ті таланти, які Господь нам дав, їх не потрібно закопувати, а наоборот старатися їх ними користуватися, умножати їх, щоб їх було все більше і більше. І цими знаннями, талантами служити людям, Богові на благо і для спасіння народу Божого. Важливою опорою для священнослужителя є його сім'я, а особливо матушка. Ось їй дуже добре відомо внутрішні складові цієї, можна так сказати, в лапках професії священнослужителя. Саме з матушкою священник може поділитися наболілим, їй довіритися в чомусь. Ось її місія, мабуть, є куди вищою, ніж в простій сім'ї, правда? Жінки. Взагалі священник – це воїн, це, можна сказати, воєначальник, і він на службі, можна сказати, як на війні. І взагалі не тільки на службі, а взагалі в своєму житті – це боротьба за душі людські. Це війна, яка йде між Богом і дияволом, і священник, він є одним із таким зброєю Божою проти нечисто, проти диявола.
І матушка якраз тут виконує роль як та людина, яка в тилу. Тобто та, яка подає патрони, яка являється, навіть, можна сказати, совістю священника. Тому що хто не підкаже священнику, там, як не сама матушка, ну, друга половинка, підкаже, де в тебе мінуси, де в тебе недоліки, де треба попрацювати. І, звичайно, так стається в сім'ї священника, що священник більше займається вже такою паствою, яка в церкві, а сім'єю більше займається вже матушка. То вже, звичайно, в деяких сім'ях десь більше, десь менше, але тим не більше, матушка вже в сім'ї більше, так, з дітьми, так, і, звичайно, духовній підтримці священника, без того не може. Тому що, як священник себе в сім'ї веде, так він і на людях. Так. Тому велике значення і підтримку має матушка. Яку атмосферу вона створить в сім'ї, в якій атмосфері живе священник в цій самій сім'ї, як він тут розвивається, і потім вже, виходячи з сім'ї до народу, до пастви, він вже там учить, наприклад, зі своєї сім'ї, вчить людей, як потрібно жити, як потрібно виконувати заповіді Божі, як потрібно жити по-євангельськи і тому подібне. Тому в житті священника роль матушки дуже велику і важливу роль відіграє. На що ж потрібно звертати увагу майбутньому священнику при виборі дружини, щоб ви могли порадити юнакам? Адже дуже маємо багато, на жаль, розлучень саме у священницьких сім'ях. Так, як то кажуть, тут гріх явний, і тут не приховаєш його. Дуже така є не статистика, а такі випадки, коли священники розводяться. Різні причини бувають, там не буду їх якби оголошувати. Кожного індивідуальний такий порядок треба підходити. Що робити майбутньому семінарісту для того, щоб вибрати матушку? В першу чергу це, щоб матушка була віруючою, щоб однієї віри було. Тому що навіть по церковному закону не можна брати жінки, матушки, якщо вона другої віри. Там, навіть брати по конфесіях не можна, щоб була другої конфесії. Має бути православне віросповідування. Це першу чергу. Далі вже такі людські якості мають бути: доброта, доброзичливість, відношення до того, що майбутній чоловік буде священником, що в неї теж якби статус так поміняється. Вона не буде просто жінка, не просто дружина, а буде матушкою, її будуть так називати. От чи їй це буде до вподоби, так, чи вона готова до цього. І взагалі, мені здається, матушка має бути, як і будь-яка жінка, як показує нам приклад Божа Матір, має бути так незамітна десь, але і всім якби не то, що управляти, але від неї має бути і залежність чогось, священник. Не тільки так на людях і немає так. Як не то, щоб бути, а якби так непомітно. Але крім того, священник питає, якби чоловік питає її, що робити, там, як би так поступити, як би так поступити. Тобто сім'я, матушка, вона настільки велику роль відіграє, що потім то відображається і на пастві, на духовній атмосфері кожної людини. Має бути матушка порадницею, певно. Порадницею, так. Це дуже важливе таке. І священник має, батько має питати в неї поради, і вона має радитися священником. Тобто має бути такі взаємні відношення, добрі такі. Кожний диякон і священнослужитель, безумовно, мусить вдосконалюватися у різних напрямках, так? Щоб це могло бути, наприклад, це треба якось для себе виокремити, до чого ти прагнеш взагалі, на чому ставиш акценти при взаємодії з паствою, так? То в кожного є індивідуально. Звичайно, семінарія вона дає певні такі базу знань. Коли священник приходить на прихід, там вже він дивиться від потреб приходу, потреб людей.
І по потребах, ну, бувають ж приходи такі специфічного характеру, бувають приходи, які в лікарні, бувають приходи, які в воєнних частинах, бувають приходи, які на кладбищах. От там священник більше, наприклад, на кладбищі, священник більше молиться за упокій, і до нього приходять іменно з такими молитвами за упокій. І він має там досконалюватися. І через то має там у нього і своєрідна проповідь відбувається. І через то він приводить людей до Христа. Люди, які в лікарні, там теж своєрідні такі молитви читаються для того, щоб людина одужала від тої чи іншої хвороби, для того, щоб стала здоровою. І священник там вже більше займається такою, ну, такою своєрідною такою діяльністю і в воєнній частині. І будь-який священник має вдосконалюватися знаннями, досвідом, без того неможливо. Тобто, якщо ми будемо, ну, священники, ми будемо думати собі те, що достатньо того, що я там здобув знання певні під час того, що я вчився в семінарії, а коли вже став священником, мені того не потрібно, якби того достатньо, так не можна. І священник має розвиватися постійно, і духовно, в першу чергу, і знаннями, досвідом, само собою. Взагалі, священнослужителі – це очима людей, то є неосяжна глибина різних стереотипів, домислів і уявлень, які насправді не мають під собою ніякого підґрунтя, навіть через певні історичні фактори. Як можна їх позбуватися, цих стереотипів? І дуже часто в нас священник, то як якесь станеться горе чи біда, то йдемо до священника, просимо молитви і допомоги. Далі, як все стане гаразд, ми просто відходимо і полишаємо це все. Так, буває таке. На жаль, люди, та все виховання буває так, причина в тому виховання, так людей навчили в дитинстві, потім воно якось так і передавалося, що коли якийсь горе, хтось помер або якась хвороба, і люди йдуть до священника для того, щоб помолитися. Або приходять до церкви, вже починають сповідатися, починають якісь робити певні такі релігійні речі, там свічку купувати, записочки писати, там мазатися маслом, їздити по монастирях. Добре, що хоча б, що є так. Але, з іншої сторони, потрібно, якщо вже ти одужав, стало все добре, потрібно прийти і подякувати Богові. Взагалі, ми маємо дякувати Богу постійно, і чи то щось погане, чи щось хороше. Буває так, що до священника ставляться, взагалі до церкви, до священника, як до того, хто, як людина або організація, яка здійснює якісь певні релігійні такі послуги. Тобто, помер хтось, треба похоронити, кличу священника. На тому їхнє якби релігійне духовне життя закінчується. Народився хтось, похрестили, закінчилося релігійне життя. Треба повінчатися, повінчалися. Там раз у році треба посповідатися, посповідалися, треба щось освятити, треба чи машину, чи фрукти, чи квартиру, чи якісь інші речі. Тобто такі відношення до священника або до церкви іменно на такому, я знаю, битовому такому рівні. І далі чомусь в таких людей не розвивається. Тут проблема і священників, звичайно, це священники мають на тому акцентувати увагу, що саме головне – це не освятити щось. А саме головне – це поміняти себе, преобразити себе, удосконалюватися, самодосконалюватися, заглядати в свою душу, заглядати в своє серце. Тому що, якщо ми заглянемо в серце на глибину, ми побачимо дуже багато недоліків, багато гріхів, і їх треба виправляти. Тому що зверхи якби все добре, ми якби так все загладили, все в нас нормально, а от якщо заглянути в душу, всередину туди, то там тьмуща гріхів, яких ми не хочемо виправлятися, до яких ми привикли, які нам якісь там, можливо, так тимчасово радують, але потім ми страждаємо від них. Тому потрібно акцентовувати на священників, щоб священники акцентували увагу іменно на цей аспект. І, звичайно, боролися самі із цим. Звичайно, має бути ще проповідь. Священник – це хто? Це той, хто
проповідує, тобто той, хто вчить, і той, хто служить. Тобто це служитель і учитель. Без того не можна. Якщо брати таку історичну ремарку, до 18 століття взагалі проповіді не було. Можливо, їх і не потрібно було, достатньо було служіння, але зараз без проповіді того неможливо. Зараз це люди, які жаждуть Слова Божого. Якщо священник не говорить проповіді, не говорить Слова Божого, то людина стає пустою, тому що для неї мало вже богослужіння, можливо, для попередніх людей. Зараз треба проповідувати, і проповідувати, тому що сам Господь говорить, що я вас ізбрав, ну, якби говорячи словами Божими, я ізбрав для того, щоб ви зі мною говорили. Щоб люди через вас говорили зі мною, щоб люди вам говорили свої прохання, свій біль, там, свої скорботи, а ви говорили мені. Тобто ви молилися за людей, спілкувалися, зверталися до мене. А якщо священник того не буде робити, ну тоді хто людей, Господь не почує так людей. Тому Господь і створив якби таке священство, апостолів, в першу чергу, учнів, потім священство для того, щоб їх слухати. І Господь слухає так би, слугів своїх, тобто священників, їхні прохання, їхні молитви. Зачем то все по вірі? Вірі самого той, хто молиться, і по вірі того, хто молиться. Ще такий нюанс, приклад наведу із життя праведного Іоанна Кронштадтського. Там він ще був молодим священником, і до нього підходила одна прихожанка того храму, де він служить. Каже, отець Іоанн, помоліться за рабу Божу ту, бо вона хвора. А він якби переходив в такий спор, я просто помолюся, не буду конкретно там за хворобу молитися. А вона дуже часто акцентувала, ні, помоліться конкретно за ту людину, тому що людина дуже хвора. Потім він погодився, почав молитися конкретно, до нього дуже багато людей підходили помолитися там конкретно за ту чи іншу ситуацію, там, чи по хворобі, чи хтось їде, чи хтось десь на війні, чи десь в другій ситуації. Він почав конкретно молитися. І з часом в нього виробилося, ну так Господь йому дав, якби таке чудо вимолення. Тобто він вимолював, люди просили його, і він вимолював, і люди бачили, що допомагає, до нього йшли. Тобто, якби через такий приклад, то що людина просто молилася, а потім почала конкретно молитися, ми помітили те, ну він помітив те, що Господь дав йому таке таку чудо, що він може вимолювати там за гріхи там чи за якісь ситуації. Ось ви, отець Вадим, особисто, яку перед собою ставите мету і до чого прагнете у цьому гідному званні священник? Тут багато є нюансів. Ну, я думаю, якщо з головного брати, то це привести людей до Бога, до Христа. Це саме головна місія, саме головне завдання священника – це показати шлях, показати дорогу до Бога. Звичайно, самим по тому йти потрібно. Дуже часто це якби проблема священства, те, що дуже часто привлікають до себе. Не до Бога, а іменно до себе. Так. Це вже погано. І я думаю, ну, можливо, то грубо буде звучати, але від таких священників треба тікати. Тому що вони не ведуть до Бога, вони ведуть до себе. А людина – це людина. Тобто, а Бог – це вічність, це спасіння. І тому потрібно тут акцентувати таку увагу про те, щоб потрібно вести до Бога. Я думаю, я стараюся, ну, скільки вже люди мають оцінювати, але, по крайній мірі, стараюся, щоб вести іменно до Бога, до Христа. Це через таїнства, через богослужіння, через спілкування, через проповіді, через життя. Власне. Ми вам дуже вдячні, отець Вадим, за сьогоднішню розмову. Бажаємо і вам пастирського натхнення у вашому священницькому служінні. Ну і на сам кінець нашої передачі хотіла би попросити вас, аби ви звернулися до тих хлопців, які задумуються щодо вибору духовного сану, а також до всіх наших глядачів. Ну, перш за все, до хлопців, які мають намір
поступити в семінарію або стати священником, перш за все, не женіться за священством. Якщо ви хочете стати священником чи діаконом, ну, взагалі священнослужителем, воно само вас знайде. Через священника, через батьків, можливо, через владику, через інші такі, може, такі будуть події. Якщо у вас є думки, хай вони будуть. Ви їх удосконалюєте, ну, наміри. Старайтеся жити, відповідно, більше молитися, вивчати молитви. А час покаже і події, люди, які біля вас, ситуація, вона все покаже і розставить, якби, що для вас треба чи не потрібно. А для інших людей я би хотів побажати, навіть не побажати, а попросити, щоб ви ніколи не забували молитися за своїх священників. Це дуже важливо. Священник теж потребує молитви, і кожен на своєму приході, куди ви ходите в церкву, ви постійно моліться за свого священника. Тому що за священником більше якби, гониться диявол, чим за простим народом, тому що він священнослужитель, і диявол всячески хоче, щоб він упав, і цим самим за ним, щоб упали люди. Тому старайтеся за нього молитися і по молитвах вашим Господь дасть йому благодать служити далі. Спасибі. Все, Господи. Ну, а вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що телепередачі «Духовне джерело» ви завжди можете переглянути і в записі на офіційному каналі Мукачівської православної єпархії «Синопсис ТВ», що на Ютубі. Також просимо вас надсилати свої запитання та побажання щодо нових тем нашої передачі за електронною адресою, яку ви час від часу бачили на своїх екранах. Ніколи не бійтеся йти тим шляхом, який підказує вам серце. Усього вам найкращого. До наступних зустрічей в ефірі.